Знаете, кто завершил, присаживайтесь на свои места. Благодарение Богу, братья, за вашу поддержку друг друга. И будем верить, что Господь в этом будет иметь победу и в жизнях наших, и в жизнях тех мужчин, которые откроются и доверятся, чтобы говорить об этом. У нас есть еще небольшое свидетельство, брат Вениамин. Вы готовы вдохновить братьев вашим свидетельством, пожалуйста? По этой теме, да? Пока идет Вениамин, только 30 секунд. Братья, на самом деле вопрос очень острый, и у меня одна из групп, это молодая группа, с которыми я встречаюсь, с парней неверующими. И мы когда разговариваем, ну, об этом, достаточно открытая, ну, тема. И тогда, когда на группе мы поднимаем эти вопросы, и неверующие парни, они, ну, говорят о мужском грехе, о том, что они им страдают, и они не могут избавиться от него. И вы знаете, вот смело можно поднимать, ну, эти темы, и, как ни странно, неверующие, они очень, ну, легко вскрывают эту проблему. И он говорит, вот несколько дней, потом ты находишься в депрессии, вот в отчаянии, как побороть это, как победить это. И тогда, когда вот проходит мужская группа, и она достаточно открыта и откровенна, то, во-первых, им становится легче. Во-вторых, ты показываешь им путь выхода. Они принимают конкретное решение, получают победу. И появляется, знаете, очень глубокая, близкая привязанность. Почему? Потому что никто об этом нигде не говорит. Это стыдно. С родителями они об этом не разговаривают. В школе это легко пропагандируется. И потом, когда они уже вырастают, они продолжают делать этот грех. Но получить полную свободу они не могут. Они зависимы от нее. И тогда, когда мы на группе подняли, ну, эту тему и начали откровенно разговаривать об этом, то, ну, все, кто присутствовали, они признались в том, что у них это есть. И мы потом уже места из Писания поднимали о том, как победить. Ну, что для этого надо, для того, чтобы одержать победу. Потому что, на самом деле, это очень актуальный вопрос. И, откровенно говоря на него, мы можем получить очень близкие отношения внутри группы NGM. Поэтому да благословит нас Господь, не стесняться там как-то, не скрываться, но откровенно об этом разговаривать, и, ну, все нормально, потому что мир атакует, и нам нужно как-то противодействовать и влиять. Спасибо, Артем. Пожалуйста. Інформації багато, роботи багато. Можна, я до вас так звернуся. Святі сектанти. Сміються. Святі штунди. Святі баптисти. Ну і на кінець, святі чоловіки, Христос воскрес. Непереконливо. Я, знаєте, в мене є внук старший, йому вже 6 років. І він часом щось йому не так, і він зразу такий, він ображений. Я йому кажу: Нестор, включи настрій. Розумієте? Я вас закликаю зараз, я ще раз повторю привітання, включити радість як дар Святого Духа, який ви маєте. Так? Христос воскрес! Не бійтеся, справжні баптисти можуть посміхатися, це не гріх. І радіти в Дусі Святому. Це до того, що статус святих. Ви вже багато чули, я не буду про це говорити. Я думаю, досить багато сказано. І справді ми маємо ось це. Що я хочу сказати в відношенні ще одного. Було навіть цитовано, здається, Роман цитував, що святий хай освячується, а неправедний хай ще творить неправду. Ви розумієте, можливо, така річ одна, що коли я щось зробив, Авраам казав, це помилку вчинок, і, ну, Папа Римський в білому ходить, православні в чорному, і тут появилося п'ятно, ну, це біле символізує святість.
Ми розуміємо, що сталося. Ми образили Духа Святого Христа, ми каємось. І кров Ісуса Христа що робить? Робить нас знов білими. І ми не стали вже менш святими, тільки очистились. Я би сказав, що ми ще освятилися. Якщо неправедний робить неправду, то там все плюсується. І той рюкзак все більший і більший стає. Ви розумієте, в чому різниця? І ще одне. В нас в церквах, я не знаю, як у вас, є люди, я нічого поганого не кажу, віруючі люди, які дивляться за вами, моніторять. Значить, що? А який же то він? От ви добре проповідуєте, пастор, може, служитель. А що він такий вже святий, хіба вже він так гарно з кафедри говорить? І тут ви десь щось, хопа, зробили. І та людина каже, о, бачиш? Та він теж, хто? Так він теж. Для чого люди шукають вас, ваш гріх моніторить? Для того, щоб потім заспокоїти себе. Ну, якщо він, то я ж не гірший, правда? Так, все нормально. Але дивіться, що треба. Я ходжу, от Роман, я думаю, як дивлюся за Романом? Дивись, який святий вчинок зробив. Брат освятий. Я радію. Він освятився більше. Я не монітору. Я вам зараз, чого я оцю річ говорив, за неї взяв. Бачите отут? Що отут є? Камера. Так, ви фотографуєте мене, всіх нас, Авраама, Романа фотографуєте. Все ви там фотографуєте. Ми часто забуваємо, що тут ще є ще одна камера. Вона така маленька. Ця досить помітна. Селфі нею роблять, так? І один брат мені так підійшов, казав, ти знаєш, а той то. Він все з цією камерою все познімав, всі гріхи, і тішиться тим, я кажу, включай оцю камеру на себе частіше. Роби селфі, то буде краще, цю виключай. Нам потрібно радіти за те, що брати освячуються. Тепер, друзі, я, можливо, таке підбадьорене, дещо свідчення хотів би сказати. Історія, не так давно ми згадували ту неділю Хоми, і історія, яку ми читаємо, записана в Євангелиста Івана, ви її знаєте, правда, цю історію, в 20 розділі, я її не буду все читати, ми не маємо часу. А Хома відповів і сказав йому, Господь мій і Бог мій, там стоїть знак оклику. Що я хочу сказати в відношенні Хоми? Дехто, його невірний Хома, ну такий самий останній, бо учні повірили, хоча то питання таке. Як учням сказали, що Христос воскрес, а поки він їм не явився, вони повірили чи ні? Ну, це аналогічно те саме. Ну, але Хоми не було, коли Христос перший яс. І Хома невірний. Ви знаєте, Хома хороший чоловік, святий. Чого? Перша річ. Те, що Хома не було на першій зустрічі, це, може, моя думка, я можу висловлювати. Коли я там щось говорю про руки, то це не означає, що я проти цього. Я просто мав право, я говорю свою думку, і ніхто думає, що я воюю з Авраамом. Я поважаю цього брата дуже. Просто я свою думку висловлю. Відносно Хоми, є моя думка, що Хома переживав смерть Христа, і він десь пішов усамітнився. Є люди, які, коли важко приходить час, вони самі. І, може, він проводив час на самоті, він не розумів, можливо, того, що говорив Христос, як учні Воскресіння. І якщо він був на самоті, нічого вже такого страшного немає. Потім, коли Хома ще одну річ мав. Хома був чесний. Розумієте? От, наприклад, ви всі тут говорите одне, а я маю іншу думку. Але я думаю, якщо я їй скажу ось тут, скільки тут, більше 30 людей є, наскільки я розумію, то як я буду виглядати? Я лучше промовчу, так? Хоча я внутрішньо, ну, не така моя думка. Хома не такий був. Він каже, а я поки не побачу, то що? Він говорив чесно. І, по-друге, оці слова, які сказані за Хому, вони дуже важливі. Хома, ну, за учнів інших так не написано, по крайній мірі, нема такої інформації за ту зустріч. Хома каже, Господь мій і Бог мій. Мій Бог це означає не Бог моєї сім'ї, моїх батьків, навіть моєї церкви. Вибачте, що я. Це мій Бог. Це дуже важливо. Мій Бог, якому я служу. І наступне Господь. Це мій Пан. Тобто я визнаю, що це мій Пан, якого виконую його волю.
І ви знаєте, той Хома невірний, історія говорить, що він дійшов, взагалі апостоли, за якихось навіть 50 років не було, вони сьогодні кажуть, вікно є 10-40, так, там, для місіонерства. Апостоли досягнули на той час практично весь цивілізований світ. Хома прийшов в Індію, це говорить історія, проповідував. Кажуть, там йому навіть пам'ятник стоїть. Є хомеїти, так звані, по його імені, християни, які є сьогодні в Індії. І дивіться, Хома проповідував, і сталося так, що він проповідував, і один із місцевих царів в Індії, цар і його дружина повірили в Христа, прийняли Христа. Інші можновладці, які були там, от царі, їм це не сподобалось. Вони... Хому за це кинули до в'язниці. Він за тортури терпів. І яка смерть була Хоми? 5 людей взяли списи і кинули в нього списи. І ці 5 списів пройшли наскрізь через Хому. Отак він помер. Отой невірний Хома. Але після воскресіння він пішов, він звіщав. Питання, ми часто дивимося на людину, якби ми, що з того Хоми вийде. Самий невірний чоловік, правда? Я хотів би, щоб ми не дивилися на минуле, а ми дивилися вперед, що Бог може робити з нами. Відносно, мене хтось знає. Останні роки мені прийшлось трошки мати проблеми і, скажімо, здоров'ям. І ви знаєте, в мене була в 10-му році, 24 грудня, операція. У мене була пухлина, як два моїх кулаки, казав лікар тут в лобовій частині голови. І в результаті цієї пухлини був набряк мозку. Я втратив 80% зору, у мене він був 100%. Я втратив 90% пам'яті, тільки 10 лишилося. Я би через півгодини вже казав, якщо б я побачив от брата, я Сергій звати, так? Я би сказав, я його ніколи не бачив через півгодини, тому що пам'ять не працювала. У мене було обмін речовин порушений, я важив 130 кілограм. Мінус 40 на сьогодні, такий був собі дядько. От є в мене фотографії. Тобто все це було. Я до чого веду? І в останній момент в Києві Бог провів, так я кажу, і Бог зробив для мене своє чудо. Дехто каже, якщо ти був на хірургічному столі, це не чудо. Чудо – це тоді, коли виганяють з тебе хворобу, і вибачте, може, я так скажу, а отут вона виходить вже з тебе, отут, тут, чуєш, вже в п'ятках пішла. Ви, може, не зустрічали таке? Є таке. Не в тому, що я критикую, але я маю деякі питання до цього. Але я рахую, що це Божа милість і Боже зцілення. І ось, що я вам скажу. Отут гарний псалом. Коли я лежав на операційному столі в Києві, три хірурга стоять, є така клініка Феофанія, Бог мене тут запровадив. І я казав їм, я цитував цей псалом. І знаєте слова, на пам'ять я його, в принципі, знаю, я не буду весь. Коли я навіть піду долиною смертної темряви, що? Не буду боятися зла, тому що ти зі мною, твій жезл і посох, вони при мені. Я їм говорив, що я віруюча людина. Потім я їм казав, що за мене моляться церкви, за мене моляться віруючі люди. Знаєте, і ви розумієте, анестезіолог стоїть, і вони ж в часі, розумієте, їм же операційна там назначена, це не тільки один я. Він мені каже, послухайте, Веніамін, ви вже, ну, в нас час, ми мусимо вам наркози оперувати, бо ви розумієте, що, ну, щоб я вже замовк з своїм свідоцтвом. Але ви знаєте, що він мені сказав одну річ? Я йому казав, що я розумію, що моє життя в Божих руках, і я сьогодні можу або бути через руки ваші, успішна операція, залишитися жити на землі, або я можу перейти туди, у вічність. І я кажу, я, в принципі, розумію, що це буде. Я кажу, смерті не боюся. Він мені, знаєте, сказав, що хірург. Він мені сказав такі слова. Я зустрічаю дуже рідко людей на операційному столі, які не бояться смерті. Я хотів, щоб ми цього не боялися. Хома не боявся, ми сьогодні за нього говорили. І ви знаєте, ще одну таку річ, що дійсно, чого ми це робимо? Після того я зрозумів, Бог мені продовжив життя. Мені дали навіть групу інвалідності. Я можу, як такий пенсіонер, який сісти там вже в церкві, але я зрозумів, що якщо Бог дав мені життя,
то Бог хоче, щоб я був в служінні, і я ще зробив за свого життя певні речі, власне, для чого ми живемо. Якби Бог хотів тільки мене спасти, чи любого із вас, знаєте, коли ви самі готові до зустрічі з Христом до неба, тоді, коли ви покаялися, у вас 100% праведність, все Христос забрав, і ви ще не пішли в світ, і все. Підхоплення, підхоплення. Отак було б супер, правда? А чого ми залишаємося жити? Розумієте, ми повинні ще одне визначити пріоритети. Скажімо, один із пріоритетів – це служіння чоловікам, де я себе бачу нового життя. Я що хочу сказати? Я розумію, що не всі тільки цим служінням займаються, але після того я для себе зробив, я буду це і це, пріоритетні речі в служінні, визначити. Колись Авраам говорив таку лекцію, треба навчитися казати що? Ні, деяким речам. Наприклад, я можу ще в дитячому служінні, але там і так їх, і сестер, і братів є. Чого я туди піду? Тому нам треба визначитися, цілеспрямовано бути. Бог хоче нас бачити в тому служінні, а це служіння благовістя. Тому хай благословить вас Бог і йдемо. Не знаю, чи підете в Індію, як ми, але будьмо подібні і будьмо готові вмерти за Христа, якщо це потрібно. І я думаю, що страху смерті немає. Нас чекає воскресіння. Благословіння вам, брати, з Богом. Дякуємо, Веніамін. І Бог. Як зріння, спрашують. Бачите, яке чудо Боже. Слава Богу, алілуя. І Бог живий, браття. Пожалуйста, Авраам. Брати, зараз, перед тим, як ми підемо на коротку перерву, хотілося б зробити три речі. Ви знаєте, обід буде о 2 годині. До цього ще буде говорити Роман. Він вже голодний. Тому я переконаний, що він вчасно закінчить. Те, що ми робили. Ми говорили з вами за те, як пожинати чоловіків. А диявол не хоче, щоб ми пожинали чоловіків. Він хоче, щоб ми йшли на обід, займалися таким іншим. Давайте послідуємо за Петром. Як Петро представив Ісуса Христа на День П'ятидесятниці? Дуже цікаво. Петро не говорив за гріх. Що ви кажете? Ви щось сказали? Він сказав, що їсти не буде. Якщо ви не хочете їсти, підійміть руку. Until 2 o'clock. Петро говорив з людьми про те, що сталося за 7 тижнів до цього. Він сказав, ви знаєте про Ісуса Христа. Він ходив тут, там, робив чудеса. Потім ви через керівників разом із поганами повісили його на хресті. Ви знаєте, що було темно о 3 дня. Ви знаєте, що був землетрус. Ви все це знаєте. А тепер я хочу вам сказати те, що ви не знаєте. Я хочу сказати щось нове. Що? Оце Ісус був нащадком Давида. Дозвольте це вам пояснити. Давид зробив оце, оте, оте і так далі, і тому подібне. Тобто він пояснив, що Ісус був нащадком Давида. Що, правда? Ух ти! А я не знав. А потім він каже, а тепер я хочу сказати вам про Ісуса щось особливе. Ви знаєте, що Він помер на хресті. Хто не знає? Всі знають. І знаєте, що вийшло? Він воскрес із мертвих. Він – Месія. Він – Син Божий.
і ви можете мати вічне життя через Ісуса Христа. Яка реакція людей була? О, ні. Що правда? А ми не знали. І що нам тепер робити? Дивіться, вони поставили запитання. Ми згрішили. Що нам тепер робити? Ми зробили щось не так. І Петро сказав, покайтеся, визнайте те, що ви його розіп'яли, що ви зробили зло, і з багатьма іншими словами Петро заохочував їх. Смерть на хресті була не кінцем. Вона була початком прекрасного пояснення Петра про цього чудового Ісуса з книги Об'явлення. І 3000 людей захотіли стати віруючими. Це приклад для нас, який є просто фантастичним. Ісус – це великий риболов. Ну, риболови – це теж жниці. Вони рибу пожинають. Теж жнива. Наскільки я знаю, Ісус починав своє служіння із 12 учнями і почав з особливого чуда. Перше чудо, яке він зробив для 12 учнів, це було в 5 розділі з 4 по 11 вірш Євангелії від Луки. Він каже, дивіться, я зроблю вас риболовами людей. Вони подивилися в воду, а сітка повна риби. Повна риби! Хто це зробив? Ісус це зробив. Усі 12 учнів знали, Ісус це зробив. В Євангелії від Івана, 15 розділі, він повторює це саме. Він каже, я виноградна лоза. Я стовбур, я корінь, а плід, який ви будете нести, не ви його даєте. Він просто висить на вас, завдяки тому, що я роблю. Принцип той самий. Але Ісус продемонстрував це на тому, що ми називаємо великим уловом риби. І учні були в шоці. А, так отаке ти хочеш з нами зробити? Він каже, я вас зроблю. А коли усе закінчилося, пройшло 3 роки, і була групочка там 8-10 учнів, Ісус сказав, я зроблю вас риболовами людей. Дозвольте показати вам, що получиться. Він каже, Петро, ти тут рибу ловив. Ти сильний чоловік. Працював наполегливо. Цілу ніч ловив рибу. Ну скажи мені чесно. Скільки ти риби вловив? Нічого. І хтось із нас багато займався благовістям, сіяв, і майже немає результатів. А потім він каже, Петре, ти не хочеш закинути сюди? Я хочу, щоб ти ловив рибу отут. І Петро каже, Ісус, нерозумна ідея. Ти в риболовлі взагалі нічого не соображаєш. Я тут спец. Я майстер свого діла. В мене своя компанія. В мене працівники. В мене робітники. Я знаю, що я роблю. Але я тебе люблю. Ти мій вчитель.
І я проявлю послух. І він закинув сітку по другий бік. І що сталося? Сітка була повна риби. Повна риби. Він почав з сітки повної риби і закінчив сіткою повної риби. І це було тому, що Петро проявив послух. Він послухав Духа Святого. Петро послухав Ісуса. Проявив послух і зробив це. Це відбувається через молитву. Відповідно до Ісуса. Ми маємо стати риболовами. Ми мусимо збирати людські душі у Боже царство. Я просто хочу сказати вам одну історію, а потім декілька запитань. У Флориді у 2008 році зібралася група южних баптистів. Це керівник мені сам розповідав історію. Там було 30 організаторів нових церков. І в 2008 році економіка лягла. І він був змушений сказати 15 організаторам: для вас немає грошей. Тепер є 15 організаторів церков, яким платять, і 15, ну які, вони можуть організовувати церкві, якщо хочуть, тільки роботу треба мати. Це вже власний бізнес. Це вже не програма. Це вже не служіння. Хочеш це робити? Ну, займайся. Хочеш робити? Займайся. В кінці року 15 чоловік, які отримували зарплату, і 15, які не отримували зарплати, зібралися, і ті, які не отримували зарплати, мали більше результатів, ніж ті, хто мали зарплату. Дуже цікаво. Чи не так? Якщо, брати, ви будете робити те, що ви робили завжди, у вас будуть ті ж самі результати, що і завжди. І якщо ви поїдете звідси і нічого не поміняєте, то нічого і не зміниться. Ми за хвилину будемо молитися. І якщо через молитву, якщо ви хочете отримати щось таке, чого у вас раніше ніколи не було, то треба зробити щось таке, чого ви раніше ніколи не робили. Праця з чоловіками. Працюйте з ними і запрошуйте їх. Закликайте їх, щоб вони стали членами Божої сім'ї. Закликайте їх, щоб вони дали Богові можливість записати їхні імена у книзі життя у Агнця. Якщо ви хочете змінити ваше місто в Україні, вам самим треба помінятися. Я хочу закінчити історію про молитву, а потім попрошу всіх вас стати на коліна, якщо будете так добрі. Я попрошу вас пізніше встати на коліна. Ви не зобов'язані молитися. Все, що треба, це стати на коліна. Якщо ви станете на коліна і не хочете молитися, це ваше діло. Я просто попрошу вас стати на коліна пізніше. Брат з Луганська розказав мені цю історію. Багато років тому один чоловік в Росії був покликаний Богом, щоб помолитися за села. І він пішки пішов в одне село. Зустрівся з чоловіком. Каже: Бог хоче, щоб я помолився за це село. Можна мені увійти у твій дім, у твою вітальню, і там стати на коліна і молитися? Чоловік каже: так. Він там провів близько години у молитві за село. Вийшов назовні, знайшов чоловіка із конем, із возом,
і каже: мені треба помолитися за наступне село, можеш мене відвезти туди? Вони поїхали туди. Він там помолився, потім конем, і з цим чоловіком вони поїхали в інше село, там помолилися. Потім він поїхав іще в одне село, там помолився. Потім іще в одне село, там помолився. І так він помолився у 6 селах. І він сказав: Бог сказав мені, щоб я помолився ще в одному селі. А цей конюх, візник, каже: це неможливо. Ну ти на коня подивися. Той вже білий, весь піною покрився. Мокрий, вже шкандибає. Вже голову повісив. Сонце вже сідає. Скоро темно буде. Це неможливо. Вони поїхали додому. Пройшло багато років. І в 6 селах проводилися богослужіння. Мені розказали богослужіння. Я просто розказую вам те, що мені сказали. В 6 селах проводилося богослужіння. В 7 селі так ніколи, ніколи і не було богослужіння. Ось чому я хочу попросити вас. Будьте так добрі, станьте зараз на коліна. І я дам вам ідеї, про що помолитися. Я буду давати 4 ідеї. Моліться про віру. Молитва – це ваша ниточка життя, що зв'язує вас з Ісусом. Без віри неможливо догодити Богові. Якщо ви збираєтеся пожинати чоловіків, моліться за віру. Моліться про віру для вас, що ви зможете привести чоловіків до Христа. Моліться про віру, що у вас будуть жнива, ви будете пожинати чоловіків. Моліться про віру, щоб пожинати душі. Можливо, інколи важко молитися. Інколи це настільки підбадьорює, коли хтось може підійти до тебе, і ти можеш помолитися з іншим братом. І наша наступна тема.
Це молитва про віру. Віру в те, що ти можеш стати жнецем, замість того, щоб бути сіячем. Щоб приєднатися до учнів Ісуса і стати жнецями. Тут є Роман. І якщо вам більше комфортно з кимось молитися, будь ласка, просто підійміть свою руку. І підійде брат Роман і буде молитися разом з вами. Ми це часто робили. Якщо вам важко в цьому, і ви хочете цього, але це боротьба. І ви хотіли б, щоб хтось поклав на вас руку і помолився з вами. Просто підійміть руку. Я бачу цю руку. Романе, будь ласка. Я бачу руку там. Я бачу руку тут. Я бачу дві руки. Дякую, брати. Дякую. Є ще інші люди? Стати жнецем. Павло Іванович Трошин. Дякуємо брату Павлу, дякуємо брату Роману. Ми не проти тіла і крові ведемо боротьбу. Ми говоримо про абсолютно новий образ життя. Святий народ, який пожинає душі. Є інші люди, що хотіли б, щоб брат Павло чи брат Роман підійшли і помолилися з вами. І нарешті, давайте помолимося за останній пункт. Моліться про віру, щоб повірити, що ви можете привести до Христа принаймні одного чоловіка за 2017 рік. Чоловіки прийдуть до Христа тільки, якщо ви будете вірити, що це станеться. Помоліться про віру, щоб вірити, що ви можете привести до Ісуса Христа чоловіка за цей рік. Нікому не хочеться, щоб брат Павло чи брат Роман підійшли, помолилися з вами. Ми ведемо духовну боротьбу. Мова не йдеться про гарну лекцію. Мова йдеться про слідування біблійним принципам. Про слідування духовним принципам. Про слідування Ісусу Христу. Я вважаю, що у нас є перемога.
Я хочу з вами зробити останню річ. Будьте так добрі, візьміть Євангеліє від Марка. Дехто з братів просили, щоб ми обговорили молитву про народження згори. Давайте перечитаємо цю молитву. Хай хтось прочитає російською мовою, будь ласка. Сторінка 56. Євангеліє від Марка. Бога немає ще. Візьміть, будь ласка. Братя, візьміть і на українському, і на русському. Пачку українську, пачку російську. Візьміть, роздайте. You can all have one free copy of the Gospel of Mark to take home. Може взяти додому одну безкоштовну копію, один примірник Євангелія від Марка. Та не треба, я думаю, перепочитаю. Братя, хто прочитає на українському і на русском? Прочтіть, будь ласка. 56 сторінка. 56. Хто хотів би ще по-русски? Я ще на українському. Після українського? Так. Іди в Україну. Хорошо. Окей. Нашли всі, братя. Страниця яка? 56. Молитва про прощення та спасіння. Отче наш, я вірю, що ти є і що ти створив мене. Я хочу стати частиною твоєї сім'ї. Прошу у тебе пробачення за своє минуле життя. Прости мені всі мої гріхи, омий своєю кров'ю, яку ти пролив за мої гріхи на хресті. Прости мені, що я ходив за сатаною і дав йому зруйнувати моє життя. Чуть-чуть медленно, можна, будь ласка. Where there is periods, there is stop. Where there is a coma, pause. Там, де крапочка, то означає, що зупинитися треба. А там, де кома стоїть, це означає, що паузу треба зробити. Я прошу тебе, Господи Ісусе Христе, стати моїм Господом і Спасителем. Я знаю, що нічим не зароблю собі право ввійти у небеса. Мені потрібне внутрішнє перетворення, яке можеш вчинити в мені тільки ти. Я прошу тебе, Святий Дух, зроби мене абсолютно новою духовною людиною, членом твоєї божественної сім'ї. Дай мені твоєї сили для повної перемоги над гріхом. Я хочу бути твоїм нині і на всю вічність. Тепер я хочу тобі віддати своє життя, аби воно було тобі на славу. Я віддаю себе тобі в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Алілуя. І русский варіант, братя, хто прочитає? Небесний Отець, я вірю, що ти є і що ти создав мене. Я хочу стати частю твоєї сім'ї. Прошу у тебя прощения за мою прошлую жизнь. Прости мне все мои грехи. Омой своей кровью, которую ты пролил за мои грехи на кресте. Прости меня, что я следовал за сатаной и позволил ему разрушить мою жизнь. Я прошу тебя, Господь Иисус Христос, стать моим Господом и Спасителем. Я знаю, что не смогу сделать ничего для того, чтобы заработать себе право войти в небеса. Мне нужно внутреннее преобразование, которое можешь совершить во мне только ты. Я прошу тебя, Святой Дух, сделай меня совершенно новым духовным человеком, членом твоей божественной семьи. Дай мне твоей силы для полной победы над грехом. Я хочу быть твоим сейчас и на всю вечность. Я хочу тебе отдать свою жизнь, чтобы она принесла славу тебе. Я даю себе тебя во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аллилуйя. Займайте місця, будь ласка. I believe there are some brothers here. Я вважаю, що тут є деякі брати, які не зовсім переконані в плані нашої святості. Але я хочу вам нагадати, що Христос живе у вас. Ваше тіло,
храм Святого Духа. Я про це більше буду говорити. Тому ми починаємо тут, в цій молитві, зі слів, коли ми кажемо Богові, що я не тварина. Я не тому тут, що мої батько і мати займалися сексом. А ти мене створив. І я хочу бути частиною твоєї сім'ї. Так, я тупий був, я гріх робив. Але я радий, що Ісус Христос омив мене своєю кров'ю. І ми це розглядали у віршах про святість. Ісус помер за містом, щоб через Його кров зробити нас святими. Потім брат каже, ну чоловік каже, я не можу цього зробити сам. Мені треба Дух Святий, щоб повністю поміняти щось у мені всередині і створити нове творіння. Тому у нас є робота, яку виконує Бог Отець. У нас є робота, яку виконує Його Син Ісус Христос. У нас є робота, яку виконує Дух Святий. І потім Він каже, ух ти, я хочу служити тобі. Я хочу стати реальним членом твоєї сім'ї, реальним активним членом. Не просто прости мій гріх, але дай мені силу, щоб брати участь, щоб тебе шанувати. Амінь. Я вважаю, що кожен з вас має запам'ятати цю молитву. Я дійсно вірю в це. У нас була група десь пасторів, 8, мабуть, тут, в центрі «От серця до серця», поруч. Вони розробили оцю молитву. І В'ячеслав Васильович, який на той час був президентом, прийняв це. Потім ми запитали Валерія Степановича, чи він це прийме. Він також це прийняв. Грішник не зобов'язаний молитися нею слово в слово, не в цьому її магія. Але він виходить, він стає на коліна у вашій церкві, чи то на вулиці, будь-де. І все, що він знає, це сказати, я грішник, і мені шкода. І це добре. Але йому треба набагато більше. І я хотів би, щоб ви послідували прикладу Романа. Підійдіть до нього. Покладіть на нього руки. І або поясніть це трішечки, або помоліться з ним. Спочатку ви помоліться, а потім він послідує за вами у молитві. А для цього треба знати цю молитву. Якщо ви збираєтеся пожинати чоловіків, треба знати цю молитву. Якщо ви збираєтеся займатися цим благовістям жнив. Я хочу вам сказати щось таке, чого я ще нікому не казав. Ми святий народ. Дехто із вас ще не переконалися у цьому. Біблія каже, що наші тіла – це що? Храм Святого Духа. Якщо наші тіла – це храм Святого Духа, тоді яка найсвятіша частина нашого тіла? Лікоть чи що? Яка найбільш святіша частина в вашому тілі? Everything. What is the most holy? Ну, а сам
саме святе, що? Вухо може. Я по тілу балакаю, який дух? Feet? Серце. Heart. We know it's not the tongue. Ми знаємо, що не язик. Бо язик наповнений злом. More than anything can keep your heart. Okay. Blessed are the feet. Let's go back. Давайте повернемося назад. До святого народу, якого створив Бог. Вони зробили помилку. Вони згрішили. Адам сказав Єві: обмотай листям фігового дерева свій лікоть. A little bit lower than that. А потім прийшов Ісус. Каже, а чого в тебе лікоть перемотаним листям фігового дерева? Проблема-то не в цьому. Тобі треба прищепкою носа затулити. Щоб ти не чула запаху поганого. Бог через Ісуса Христа у той час сказав, ми маємо покривати найбільш святі частини нашого тіла. Вони не для публічного показу. Це вже приватна частина. А чого? Бо є щось особливого в наших приватних частинах. Є приватний чоловічий орган. Сам по собі нічого робити не може. Тому Бог дав ще один приватний орган – жінці. Вона сама по собі теж нічого зробити не може. Але якщо чоловік разом із жінкою сходяться. Це Боже бажання силою Святого Духа. І тоді щось стається. Найбільш свята річ, яка коли-небудь може статися, це створити живу душу, яка ніколи не помирає. Жива душа, яка живе навіки, навіки, навіки. Навіки і віки. У пеклі або в небі. І Бог каже, це священно. Це свято. Це не для публічного показу. І саме найгірше, Павло каже, це чинити перелюб, ідолянство. Перелюб, ідолянство, чи то порнографія, це одне й те саме. Чи буду я з'єднувати Божий храм у несвятому розумовому образі порнографії? Чи буду я з'єднувати храм Божий фізично і з кимось? Це неправильно. Чи стану я використовувати храм Божий, святеє святих, внутрішню частину храму? Чи я виставлю це на публічний показ? Із жахливими піснями по телебаченню? У ресторанах, на мобілках? Я сподіваюся, що тут хтось вірить, що ми святий народ. Я вважаю, що ми святий народ. І я вважаю, що у Бога для нас є мета.
разом із моєю дружиною за привілеї Святого Духа я представляю Богові Отцеві 5 духовних істот, які будуть жити на віки і віки. А ви вибирайте, що будете робити ви. Чи хочете ви бути святими, чи ні? Слава Богу! Благодарение Авраам за мысли, которые будут дальше сопровождать наши служения и размышления, братья. Перед тем, как мы пойдем сейчас на перерыв, и потом у нас будет короткая сессия буквально, братья, брат Григорий, который будет делать фотографии, он предлагает лучше нам сейчас сделать общее фото, чтобы потом было время потом сбросить все фотографии. А то потом, если перед обедом кто-то будет уезжать и не успеет получить все фотографии. Поэтому, пожалуйста, брат Григорий, может, скажете, где нам встать, чтобы мы сделали фотографию? И потом пойдем 10 минут перерыв. Может, на кресте, может, напротив креста?